Російські військові обмежують пересування жителям тимчасово окупованих територій. Зокрема, у Мелітополі почали видавати перепустки виключно юридичним особам, повідомив міський голова Іван Федоров. Це лише для автівок юридичних осіб, а для приватного транспорту не розпочалася видача перепусток і не зрозуміло, коли і як, на яких умовах вона розпочнеться. Навіть для видачі перепусток для юридичних осіб черга величезна утворилася і в них наразі немає навіть бланків для видачі цих перепусток. Тож сьогодні мешканці не можуть їздити між населеними пунктами, але і перепустку також не можуть отримати. За словами Івана Федорова, нині росіяни посилюють позиції на шляху до Криму та зводять укріплення у центрі Мелітополя. Вони розпочали десь декілька тижнів тому будувати укріпрайони безпосередньо в самому центрі міста, вивантажують свої залізобетонні блоки безпосередньо в центрі міста, тим самим обмежують пересування як техніки швидкої допомоги, так і техніки МНСників. Почали будувати оборонні споруди на шляху від Мелітополя до Криму, десь посередині. Тож вони готуються вже і до оборони Криму, а потенційно розуміючи, що вони їм треба буде залишати тимчасово окупований Мелітополь. Але сьогодні ми не можемо говорити про те, що хтось біжить з Мелітополя, сьогодні можемо говорити, що лише посилюють вони свої позиції. Як зазначив Іван Федоров, місцеві морги переповнені російськими військовими, а медиків погрозами змушують лікувати тих, хто вцілів. У нас є підтверджена інформація про те, що вони до нашого мелітопольського моргу привезли просто вантажівку своїх трупів, тим самим просто завалили морг трупами, і ніхто не може зрозуміти, що з ними далі робити, вони їх не хочуть забирати. Також на території Мелітопольського району, колишнього Михайлівського району, вони захопили одну з шкіл і також її перетворили в морг. А також на території Білозерки в них знаходиться військовий шпиталь, в якому лікують виключно кадирівців, і вони всіляко закликають наших мешканців, наших лікарів, наш медичний персонал йти працювати в цей шпиталь, але ніхто не пішов працювати.